хотів, зараз подивився, що, мабуть, там все ж таки треба було б порядок трошки змінити, порядок викладення оцих пунктів, але щоб не зараз я все одно з нумерацією заплутаюсь, тому краще по так, а потім вже переробиться. Так, 4.7. Ізоморфізм векторних просторів. Ізоморфізм векторних просторів. Ізоморфізм векторних просторів. І так, нехай у вас задано два векторних простори над одним і тим же полем. L над полем P і V над полем P. Нехай задано два векторних простори. L над полем P і V над полем P. Значить, два векторні простори над одним і тим же полем називаються ізоморфними, ну, що позначається так, як ми позначали, робили для алгебраїчних систем все, да? Значить, векторні простори L і V над одним і тим же полем P називаються ізоморфними. Якщо існує відображення φ множини L множину В, такі що виконуються такі умови. Перше, фі є дієкцією. Пам'ятаєте, да, коли ми говорили про ізоморфізм алгебраїчних систем, ми розглядали детально, що таке дієкція. Да? Це ін'єкція і суб'єкція одночасно. Ін'єкція – це будь-яким двом різним елементам відповідають два різних образи, а суб'єкція для будь-якого елементу з другої множини існує про образ перший. Так? А ще перше – фі – б'єкція. І друга умова – відображення фі зберігає операцію додавання векторів і множення на скаляри. Зберігає операцію додавання векторів і множення на скаляри. Значить, фі є біективним і зберігає оці дві операції. Ну, давайте оце другу мову розпишемо, щоб було зрозуміло, що мається на увазі. Значить, що означає зберігає операцію додавання? Беремо до рівня два вектори х, y із L. Да, тоді фі від х плюс y вирівнює фі від х плюс фі від y. Правильно? І що означає зберігає операцію множення скаля? Беремо довільний вектор х із L і для довільного лямбда із поля P фі від лямбда х дорівнює лямбда на фі від х. Ну і знову ж таки, оці дві умови одночасно, вони як називаються? Виконання цих двох умов. Тоді відображення фі є яким? Ну, ми це слово вже використовували, коли скалярні довбутки розглядали. Лінійність. Оце лінійність. Якщо зберігається операція додавання і множення на скаляр. Це лінійність. Да? Тобто фі є лінійним відображенням. Так. І далі ми вважаємо, що я без спеціальних застережень, спеціального описувати не буду. Значить, у нас вважаємо, що векторні простори L і V є ізоморфними, і φ – оце відображення, яке встановлює або яке задає ізоморфію. І тепер властивості. Перша властивість. Так, давайте ж тут зокремлю трошки. Значить, перша властивість. Значить, для будь-якого вектора х і z, х дорівнює нулю, тоді і лише тоді, коли φ від х також дорівнює нулю. Нуль вектор. Значить, вектор х є нульовим, тоді лише тоді, коли
Тобто його образ також є малюнком. Ну, давайте розглянемо доведення. Знову ж таки, у нас необхідність і достатність за двох частин. Доведення складається необхідність. Ну, необхідність тут легко просто. Зараз шукаємо хі від x. Необхідність це що таке? Якщо x у нас дорівнює 0, то хі від x також має дорівнювати 0. Так? А щоб наше фі від х, це що таке? Це фі від чого? Від нуля. Правильно? Фі від нуля. Що таке ноль? Ноль це фі, ноль це що таке? Нуль вектор це нуль помножити на будь-який вектор. Ну, наприклад, на той же самий вектор х. Нам же ж ніхто не забороняє, так? Да? А ще це дорівнює чому? Це дорівнює, ну, тепер за лінійністю ми можемо сталий множник винести за відображення фі. Да? Це буде 0 помножити на що? На фі від x. А при множенні вектора на скаляр 0 ми отримуємо нульовий вектор. Ну, що і треба було довести. Да? Ми показали, що фі від x також дорівнює 0. Роман, якщо можна прикривати вікно, бо... Прикривати, бо відчуваю повну тягу. Так, і достатність. Значить, якщо фі від x дорівнює 0, тоді ми маємо показати, що x дорівнює 0. Так? Тепер дивіться. У нас зумова задача фі від x дорівнює 0. Правильно? З одного боку. З іншого боку, за необхідність, з необхідністю на що випливає? Що фі від 0 також дорівнює чому? 0. Правильно? Достатньо. Все ми показуємо справа наліво. Значить, якщо достатність, то фі від x дорівнює 0 ми записали. А от другий рядок це ми взяли з того, що ми довели необхідність. Тобто, якщо x дорівнює 0, тобто фі від 0 дорівнює 0. Тоді звідси що випливає? Що фі від x дорівнює чому? Фі від 0. Правильно? Тоді звідси впливає, що фі від x дорівнює фі від 0. А відображення фі у нас є яким? Біективним. Зокрема, воно є ін'єктивним. Тобто двом різним елементам мають відповідати два різних образи. Да? А якщо ви берете два елементи і їх образи однакові, то і самі ці елементи будуть якими? Рівними. Да? Значить, звідси випливає, що x дорівнює 0. Ну, от що і треба було довести. Так, друга властивість. А що для будь-якого x і z, фі від мінус x дорівнює мінус фі від x. Ну це взагалі легко і просто. Да? Що таке протилежний вектор? Мінус, що таке мінус x? Це мінус 1 помножити на x. Да? Тоді мінус виносимо і все. Дуже добре. Так, третя властивість. Третя властивість. Аж відображення фі в мінус першому, яке відображає в простір A, також задає ізоморфізм. Також означає ізоморфізм. Обернене відображення до відображення фі також визначає ізоморфізм. Ну, по суті, знову ж таки, це є також майже очевидним твердженням. Да? Чому? Тому що, якщо воно визначає ізоморфізм, то що ми маємо показати? Що це б'єкція, що воно зберігає операцію додавання і множення на скалях. Так? Операцію, те, що це б'єкція, випливає з того, що фі б'єкція, да? Значить, якщо якесь відображення б'єктивне, то обернене до нього також буде б'єктивне.
Ну і насправді зберігання операції додавання множення – це просто, я би сказав так, просте жонглювання оцими, ну, оцими векторами X, Y, Z. Тобто там все легко і просто, вам залишається в якості невеличкої, легкої вправи, показати, що це дійсно є ізоморфія. Так, далі, далі. Далі, далі, далі. Значить, нехай у нас А – це деяка система векторів, яка складається з векторів А1 і так далі АН. Значить, це деяка система векторів в просторі А. Тоді позначимо через φ від А систему векторів образів цієї векторів системи А. Тобто φ від А1 і так далі φ від АС. І все це буде в просторі В. Правильно? Значить, якщо А – це система векторів в просторі L, то φ від А – це буде система векторів образів векторів системи А в просторі В. Правильно? Вот. І знову ж таки, зовсім-зовсім очевидно, що кількість векторів в системі А дорівнює точнісіньку кількості векторів в системі φ від А. Правильно? Ніщо нікуди не зникає, ніщо не з'являється. Типу закон збереження. Так от, властивість номер 4. Властивість номер 4. Система векторів А під простору L буде лінійно незалежною тоді і лише тоді, коли φ від А також буде лінійно незалежною. Система векторів А з простору L буде лінійно незалежною тоді і лише тоді, коли φ від А також буде лінійно незалежною. Доведення. Доведення. Необхідність. Значить, якщо А лінійно незалежна, то ми маємо показати, що і φ від А буде також лінійно незалежною. Значить, що можна зробити? Що можна зробити? Так, я думаю, як його краще. Ну, давайте, можливо. Значить, розглянемо що? Нам треба довести, що φ від А лінійно незалежна. Розглянемо лінійну комбінацію. Лямбда 1 на φ від А1 плюс і так далі, плюс лямбда С на φ від АС. Так? Це дорівнює, дорівнює. Це можна записати дорівнює чому? Силу лінійності, це дорівнює φ від лямбда 1 А1 плюс і так далі, плюс лямбда С АС. І прирівняємо це до нуля. Правильно? А що розглянемо лінійну комбінацію векторів системи φ від А. Розглянемо лінійну комбінацію векторів системи φ від А. Вона дорівнює φ від лінійної комбінації векторів прообразів. І прирівняли до нуля. Так? Тобто оцю лінійну комбінацію прирівняли до нуля. Тоді дивіться, з останньої рівності що випливає? З останньої рівності властивості 1. Що випливає? Що випливає з останньої рівності властивості 1? Коли у вас образ дорівнює нулю? Тоді лише тоді, коли прообраз також дорівнює нулю. Так? Наше звісно випливає, що лямбда 1
А1 плюс і так далі, плюс лямбда САС також дорівнює нулю. Але система векторів А1 на 2 і так далі, С є якою? Система векторів А є лінійно незалежна. Значить, звідси випливає, що всі коефіцієнти лямбда 1 дорівнює і так далі, дорівнює лямбда С, дорівнює нулю. Так? А що це означає? А це означає, що система векторів філі, да, також буде якою? Лінійно незалежною. А це означає, що система векторів філі, да, також буде лінійно незалежною. І достатність. Достатність. А достатність, очевидно, випливає з необхідності плюс третя властивість. А достатність, очевидно, випливає з необхідності плюс третя властивість. Да? Тобто, дивіться, третя властивість до чого? Ми тоді можемо розглядати відображення фі в мінус першому. Да? Тоді фі від А під дію фі в мінус першому перейде просто в систему векторів А. Якщо фі від А не незалежно, то тоді і А буде лінійно незалежно. Так, і властивість п'ята, дуже гарна, цікава властивість. Наша система векторів А є базисом векторного простору L, тоді і лише тоді, коли фі від А є базисом векторного простору B. Система векторів А є базисом векторного простору L, тоді лише тоді, коли фі від А є базисом векторного простору B. Так. Доведення. Знову ж таки, необхідність. Що необхідність? Якщо А є базисом, то тоді фі від А має також бути базисом, да? Значить, для того, щоб довести, що фі від А є базисом векторного простору В, що ми маємо показати? Перше, що фі від А є лінійно незалежною системою, да? Значить, а те, що фі від А лінійно незалежна, випливає звідки? З властивості 4, да? Тому що А у нас базис, а значить вона є лінійно незалежною, а тому і фі від А буде лінійно незалежною системою. Так? Це перше. І друге, що ми маємо показати, що будь-який вектор Y із простору V лінійно виражається через систему векторів фі від А. Так? Дивимось. Беремо, що довільний Y із простору V. Тоді що? Тоді, очевидно, існує вектор X із простору L такий, що фі від X дорівнює Y. Правильно? Такий, що фі від X дорівнює Y. Це з одного боку. Але тоді дивіться, Y можна розписати яким чином? Y дорівнює фі від X. А оскільки X належить до простору L, то він лінійно виражається через базис А. Да? Значить, це означає, що це буде фі від чого? X1 на А1 плюс і так далі Xn на AN. Правильно? Правильно, що означає, що вектор X, ну, що А є базисом? Ви берете довільний вектор X, і він лінійно виражається. А це дорівнює чому? Сила лінійності це якраз і дорівнює чому? X1 на фі від А1 плюс і так далі, плюс Xn на фі від АН. А що це означає? А це якраз означає те, що треба. Да? Що вектор Y лінійно виражається. А що звідси впливає, що вектор Y лінійно виражається через систему векторів фі від А. Да? Значить, необхідність доведена. А достатність, як і
Твердженні 4 випливає, що з необхідності і властивості 3. Таким же самим чином. Достатність випливає з необхідності плюс третя властивість. Да? Тобто, якщо пі від А базис, то ми розглядаємо відображення фі в мінус першому, яке фі від А буде переводити в А. А за необхідністю у вас А буде базисом. Так. Так. Питання? Два питання.